Від учора постановою Нацбанку України в один день громадянин може придбати валюти не більше, аніж на 3000 гривень. Сьогодні ми вирішили поцікавитись, як цих правил дотримуються в обмінниках і взагалі, як у нас у вінницьких банках із готівковим доларом. Дівчатки, здравствуйте. А у вас можна купити 400 доларів? Взагалі, в одні руки ми не даємо. Это из-за того, что вот это сейчас новое какое-то введение. А как можно сделать? У вас есть какая-то... А, то есть на несколько имен, фамилий, допустим. Но доллары есть? Ага, потому что я переживала, что вообще не будет. Не было, утром не было, все спрашивали. Сейчас мы Те саме ми почули і в ще одному обміннику. Купувати пропонували по курсу 14,60. І теж ніхто не питав, чи вже поповнили ми сьогодні запаси валюти. А от у її вільних продавців курс дещо вищий і обмежень жодних. 400 доларів купити у вас можна, бо там тільки 200 дають. Йдемте, йдемте. Ні, ви скажіть курс, мені треба прицінитися. По такій ціні навряд. А який у вас курс? У нас продажа мінімальна 80. А то и 90, да. Если там не заберите. В принципе, сумму можно купить какую-нибудь. 400 я могу взять, да? А чё ж нет? Да, без проблем. На урядовому рівні падіння курсу гривні пов'язують із панікою та спекуляціями на валютному ринку. Вінницькі фінансисти додають, виходячи із економічних показників, у нас повинна бути не девальвація, а ревальвація нацвалюти. Однак, допоки на сході країни триватиме війна, гривня не заспокоїться. Це пов'язано в першу чергу з тими подіями, які ми маємо на сході України. І ці події безпосередньо вкрай негативно впливають на настрої інвесторів. Ми маємо зараз ситуацію, коли з України почали виводити капітал ті компанії, які раніше вводили капітал. Прогнозуючи найближче майбутнє, Валерій Вікторович каже, що після виборів гривня має зміцнити свої позиції. Адже наприкінці року люди зазвичай починають більше купувати і, відповідно, міняють іноземну валюту на національну. Щодо постанови Нацбанку, яка стосується обмеження на покупку валюти, то воно дасть ефект лише у разі, якщо буде короткостроковим. Ольга Сольвар, Євген Кришталь, телеканал «Віта».